солодко. Де я був, коли тебе таку незайману підіймало вище неба, тільки сам на сам. Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від весни твої долоні. Шановні друзі, маленьке оголошення. Всі, хто записувався на сьогодні, на вечір до Києва, сьогодні вечором ті, які мали від'їжджати, будь ласка, підійдіть до синьої палатки. Всі, хто сьогодні вечором мав від'їжджати. Слава Україні! Бажаючи відправитись на Київ, якщо є такі бажаючі, зараз реформуємо групу, набирається певна кількість людей, відправляємо людей на Київ. Приблизно півгодини і годинку. Сюди можна підходити, записуватися на Київ. Улюблений альбом, бо не бажаю.